за останні 9 років з України виїхало 4 мільйони громадян. Але, пані Оксано, ми знаємо, що є так само більш-менш правдивий прогноз, це коли за нормами споживання хліба. І нас так виходить 28-32 мільйони. А пан Дубілець сказав, що за 10 років 4 мільйони. То де правда, де брехня, на вашу думку? Ну, на городженні хліба не їдять, це точно, бо ще не можуть, зубів немає. Деякі сидять на безхлібній дієті, це теж такий, я б сказала, показник досить віртуальний. Якщо серйозно, ви розумієте, що посттравматичний розлад – це коли людина реагує нормально на ненормальну ситуацію. Так от люди, що вимушені піднятися з насиджених місць, зі своєї роботи, зі своєї домівки, від своїх рідних і кудись їхати. Мешкати там, не знаю, в 10 чи в 20 в якісь ночлежки, не знаю, в Росії. Ні, йде питання за цифру. 4 мільйони, бо ми знаємо, що тільки Італія майже 2 мільйони і Польща майже 2 мільйони. Тут нема цифри, тут долі конкретних людей. Ми маємо пам'ятати, що вся ця статистика – це дуже гарно або некрасиво. Ну, я кажу, є брехня, є нагла брехня, є статистика. Правда, півправди і, як мовимо поляці, гувно правда. От щось мені здається, що тепер можемо я, так. Ні, ну, пані Оксано, я з вами тут погоджуюсь, але, наприклад, у мене особисто всі мої двоюрідні сестри, вони, на жаль, вони всі за кордоном. Бо тому що інакше не можна. Взагалі, в нас вся Західна Україна, я сам з Галичини, в нас вся Західна Україна, вона, як ви кажете, півроку там, півроку то, потім приїхав, покупляв собі ті всі, що там треба жінці собі там якісь там шмаття, відгуляв з хлопцями в кабаку, там якийсь там через двочі паску, і знову поїхав, як то кажуть, на польського пана. Просто на кордоні простояв три дні, щоб виїхати, а потім, щоб заїхати, бо всі одночасно виїжджають з Європи і в'їжджають в Європу. Добре. Через польські пункти. Добре, пане Юрію, вам. Зі статистикою у нас взагалі відбувається дуже цікава річ. Якщо спробувати порахувати по різних категоріях, у вас от які б ви дані не взяли, жодного разу не вийде вийти на цифру Держстату, яка дає от наявне населення на цей час. Якщо брати там кількість пенсіонерів, кількість там економічно активного населення, кількість дітей по вікових групах, складаєте щось не те. Починаєте враховувати кількість працюючих, і там якась дивина виходить. Ми не маємо достовірної інформації. У нас взагалі, ну десь від якраз тих самих 4, десь до 7 мільйонів, куди поділися українці, ніхто не знає. Тому що чомусь в нас там вважається, що у нас працює там економічно активне населення. Це від 15 до 70. Шановні, перепрошую, а що, в нас багато людей починає працювати офіційно в 15 років? Дуже хочу подивитися. Чи в нас є там близько 3 мільйонів працюючих пенсіонерів? Але ж вони, якщо працюють, то 70 роками не обмежуються. Є ті, які працюють в більш поважному віці. Ні, ну, може, йде мова за тих моложавих пенсіонерів, там, армійських, СБУ, прокуратури, які пенсії має за 20 тисяч? В мене в аспірантурі викладав, дай Боже здоров'я, професор, якому 86. І, чесно кажучи, от, прозорості думки ще й позаздрити можна. Ну, але Польща – це більше якби виняток. Ну, тим не менш, як так само і 15-річних. Тож, давайте приведемо статистику до українських реалій. І от тоді виявиться дуже цікава річ, що в нас дійсно працюючих, так само, як і пенсіонерів, десь мільйонів 11. Тобто 11 мільйонів працюючих, 11 мільйонів пенсіонерів і десь ще 7 мільйонів дітей. 11 плюс 17 – 22, плюс 7 – 29. А ось де ще 13 мільйонів до 42, які нам кажуть, що вони нібито є? Ну, бо по тих 42 розраховують і кількість чиновників, і пенсії. І... Безумовно. Пан Юрій, напевно, задав риторичне питання, але я його вам переадресовую. Де тих ще 10 мільйонів? А давайте ще про міграційну службу згадаємо ситуацію, що звідси виїжджає за українським паспортом, а потім на зворотньому боці в'їжджає
за польським, румунським, угорським чи ще якимось. Тут теж є різні варіанти. Це 10 мільйонів. Це треба так виїжджати за українським, за кордоном, а потім виїжджати за якимось іншим. Власне, а тепер, коли той мрувка, як кажуть поляки, той мурвейчик, який за день 15 разів через кордон пробіжить, якщо не папіроси, то що-небудь там пронесе. Горілку якусь там. Умовно, ви це добре знаєте, як людина, що там... На світі прикордонні села, ти на тому живеш. То кожний же раз клац-клац, і по тій стороні кордону, і по тій, клац-клац, клац-клац, і у нього там в паспортах, якщо печатки ставить, то йому ж кожні кілька років треба паспорт оновлювати.